Зручні спальні місця, чиста постіль та нові шафи. Тут є все, що потрібно для комфортного відпочинку. Діти кажуть, що їм дуже сподобалось додому повертатись. Ніхто не хоче. На перший погляд ці діти не відрізняються від інших. Вони будують замки з піску, купаються в річці і стрибають з пірсу. Такими радісними їх побачиш нечасто. Більшість вперше пірнули у воду, а деякі ніколи навіть не бачили моря. Аліна і Артем з багатодітної сім'ї. У таборі побували вперше, знайшли багато нових друзів, з якими хочуть надалі спілкуватись. Хлопець хоче бути рятувальником, а дівчина – перукарем. Мені тут красиво, тут море красиве, тут вода тепла. Вода холодна, тепла. Вже хочемо остатися. У пожарних дуже великі завдання. Какое? Расскажи об этом. Ну, там у них надо тушить пожар. Помогать людям хочешь? Да. Ничего. Твоя какая мечта? Я мечтаю, что когда буду вырасту, буду парикмахером. Юлія – мама двох дітей. Старшій дочці нещодавно виповнилось 20. Вона вже стала мамою, а молодшому Архипові буде тільки 7. Хлопчик вперше приїхав у цей табір і дуже радий, що може відпочити після операції. У нас ретинопатія 5 степені, сліпота і ДЦП. Ой, атмосфера супер, діти супер. И вообще, понравилось очень. Мы после операции, нам это просто необходимо, реабилитация, солнце, воздух, вода. И Архипу тоже очень понравилось. Ему редко где нравится так. Ну, в этот раз ему понравилось. А ось для Ілони відпочинок в таборі відкрив нові горизонти. Дівчина перейшла в 9 клас, полюбляє купатися та засмагати під сонцем. Ілона не з простої сім'ї, її опікує старший брат. Мені дуже подобалось те, що тут можна, ну, скільки хочеш купатися, і також тут можна віддихати, там спати. Мені дуже подобалось. Я тут перший раз, тому що в тому році була зайнята, ну, не змогла поїхати. Можна на лавочці покататися, мені дуже подобається там. Ось ти лежиш, загораєш. Сонечко світить, птички поють. Понравилось на катамаранге кататься. У мене є старший брат, він у мене опікун. Я його дуже сильно люблю і благодарна йому за все. Допомагати дітям справа потрібна. Дорослим не складно, а маленьким приємно. Так вважає гендиректор Кривбаспромводопостачання. Особливі гості вже вдруге відпочивають на турбазі. Кривбаспромводоснабження – підприємство соціально відповідальне. И именно поэтому на нашей турбазе в летний сезон практически каждая неделя расписана между разными социальными группами. Будь то некие общественные организации, спортивные школы, интернаты со своими подопечными практически все лето абсолютно бесплатно отдыхают на нашей турбазе. Потому что не должен простаивать актив, если он может принимать и нести социальную нагрузку для города. На турбазі діти провели 4 дні. Проживання, харчування та проїзд – все безкоштовно. Уже наступного місяця сюди приїде нова зміна. Зараз у більшості таборів дітей немає. Зміна щойно закінчилась. Проте малеча буде відпочивати до кінця літа. В нашому місті на 2017 рік планується у першу зміну відкрити 116 таборів відпочинку, де планується, щоб відпочинуть 17 тисяч дітей. Всі діти будуть відпочивати відповідно до заяв батьків. Оздоровча відпочинкова кампанія 2017 року розрахована на те, що всіми напрямками відпочинку і оздоровлення буде охоплено понад 50% дітей шкільного віку. Майже 9 тисяч дітей будуть оздоровлюватись біля моря. Це коштуватиме їх батькам 10% від повної вартості путівки. Микола Чирва, Віталій Кваша. Підсумки тижня. Перший міський.